Приветствуем вас на канале Раиса Горяченко «Дача, сад, огород, цветы». Мира, добра и богатых урожаев на ваших грядках. И хорошего вам настроения, которое дарит всегда тыква. Чаще всего тыквы имеют солнечные цвета – желтые, оранжевые, красноватые. Эти цвета всегда дарят улыбку на лице. А еще в семенах тыквы присутствует аминокислота триптофан, которая помогает вырабатывать в организме человека гормон радости – серотонин. У нас был такой интересный опыт. В 1992 году в близлежащем населенном пункте, недалеко от города Измаил, село Матроска, выделялись участки по 5 соток для выращивания сельхозпродукции для желающих. У нас в то время была корова. По совету родителей, которые дали нам семена тыквы, мы 2 сотки выделили под тыквы. Это, кстати, была целинная земля, очень плодородная. И в тот год все лето шли редко, но основательные дожди. Осадки были прекрасные. 3 дождя в месяц и плодородная почва без каких-либо подкормок позволила нам вырастить на этом участке огромнейшие тыквы. В среднем один плод весил 15 килограммов, а были еще и побольше экземпляры, которые при погрузке нужно было поднимать 2 человекам. Так вот, у нас тогда где-то около 5 тонн тыквы было. Мы заложили и гараж, и хозяйственное помещение. Везде были тыквы в несколько слоев. Каждый день в рационе коровы нашей кормилицы было по 10 килограммов вот этих нарезанных кусочков тыквы. У нас настроение было после этого молока прекрасное. Дети нормально себя чувствовали. И соседи не могли нарадоваться за своих детей. Они отмечали хорошее настроение у своих малышей. Детки стали лучше спать, у них улучшился аппетит, и они вели себя более спокойно. В 2022 году мы не вырастили супер большой урожай, как 30 лет тому назад. Но в такой сложный по погодным условиям год наши тыквы порадовали нас отменными ягодками. Самые маленькие имели по 5 килограммов, самые большие по 14-17 килограммов. На каждом кусте выросли от 3 до 5 тыкв. Медовые гитары, вот эти, которые поменьше, сформировались на каждом растении по 5 штук. А вот овальной и круглой формы тыквы были побольше весом, от 11 до 17 килограммов. Но их на кусте было уже не 5, а только по 3 плода. В нашей почте уже накопилось несколько вопросов по выращиванию тыквы, и сейчас мы на них отвечаем вот этим видео. Посеяли семена на рассаду в горшки 6 мая в знаке Рак при растущей луне, а 20 мая до обеда, когда луна находилась в знаке Козерог, а это время, мое любимое время, когда заканчивается сожженный путь полнолуния было как раз, я в этот период высадила рассаду. Растения тыквы без особых проблем принимаются, тем более, что были выбраны именно благоприятные дни для посева и для посадки рассады. В первый месяц растения поливали раствором с зелеными удобрениями, то есть вот это наша бродилка из различных сорных трав и всего, что зеленое есть в этот период. Так вот, брали 9 литров теплой воды и добавляли 1 литр вот этой бродилки, перемешивали, и под каждый куст по 3 литра получалось. Вот таких подкормок было вот этот начальный период по 2 подкормки. Рассаду тыквы выращивали в междурядьях между озимым чесноком и озимым луком. В прошлом году, в 2021, здесь росли сидираты перед луком и чесноком, сидираты из ржи и горчицы.
И вот для того, чтобы убрать усталость почвы от постоянного выращивания чеснока и лука, мы используем или сидираты, или посадку других овощных растений. В этом году вот высадили междурядье именно тыквы. Тыквы очень хорошие растения, энергетически сильные растения и оздоравливают почву. Кроме решения задачи с усталости почвы, мы улучшили структуру почвы с помощью наращивания большого количества корней. Именно такое количество в тыквах нарастает. Очень много корней было. Кстати, еще нам помогла присыпка побегов наших тыкв, и корни разрослись по всей площади молодого сада, где и выращивали эти культуры. Благоприятная погода в июне при температуре от плюс 18 до плюс 27 позволила растениям тыквы наращивать хорошую корневую, мощную корневую систему и побеги. В июне и начале июля выпадали осадки трижды с большим количеством воды, а затем поливали тыквы один раз в 10 дней. Также проводили подкормки по листьям. Как и все растения огорода, из-за резкого перепада температур пришлось подкармливать по схеме. Кальций сначала запускали все процессы, затем бор, фосфор, калий, магний. Используем только органические жидкие удобрения предприятия Минералис Украина, которые мы используем с 2014 года. Для защиты тыкв от вредителей используем биоинсектицид Скарада М, а для профилактики грибковых заболеваний опрыскивали растения растворами с триходермином, фитодоктором, а также гаупсином форте. Тыквы получились сладкими благодаря калию и магнию. Оранжевый цвет действительно позитивно воздействует на настроение. Очень вкусные получились плоды. Сейчас вот 3 раза в неделю готовлю вертуты с тыквой. Это до Нового года самое любимое блюдо, самый любимый десерт в нашей семье. А потом будем готовить соки с добавлением яблок и цитрусовых. Зимой очень нужен для нашего организма тыквенный, вот это целый витаминно-минеральный комплекс, который содержится и в плодах, и в семенах этого растения. Мы рассказали вам и показали очень кратко, как выращивали свои тыквы, и показали урожай. Ответили на ваши вопросы. Поэтому можем завершить это короткое видео. Его подготовили Раиса Горяченко и Александр Волик. Прежде чем попрощаться с вами, желаем всем здравия, мира, благополучия. До новых встреч в новых видео на нашем канале. Вітаємо вас на каналі Раїса Горяченко, дача, сад, город, квіти. Миру, добра та гарних врожаїв на вашому городі. І гарного, сонячного всім настрою, який дарує завжди гарбуз. Частіше гарбузи мають яскраві сонячні кольори, жовті та помаранчеві. А ці кольори завжди дарують гарний настрій, та на обличчі з'являється посмішка. Крім кольорів, в насінні гарбузів є амінокислота триптофан, яка допомагає виробляти в організмі людини гормон радості, який називається серотонин. Доказом цього в нашому житті була дуже цікава історія, яку я хочу вам розповісти. У 1992 році в селі Матроска, що знаходиться недалеко від міста Ізмаїл, де ми проживаємо, а це південь України, виділяли по 5 соток для вирощування сільськогосподарської продукції. Дуже важкий час, і от таким чином допомагали людям. У нас в той час була корова. Наші батьки порекомендували частину землі відвести під гарбузи. Вони й дали нам насіння. Там була така гарна цілина земля, дуже плодородна. Того року влітку були рясні дощі.
На вуденях гарбузів наросла велика кількість плодів, та ще й дуже великих. В середньому один гарбуз важив тоді 15 кілограмів. А були й такі плоди, що грузили один плід по 2 чоловіки. Не могли підняти, один не міг підняти. Тоді ми запаслися десь біля 5 тонн круглих помаранчевих гарбузів було. Всі приміщення були закладені гарбузами. Кожен день в раціоні нашої корови-годувальниці Майки було 10 кілограмів накришеного гарбуза. Настрій після молока у наших дітей та у нас самих був гарним. Та й сусіди не могли нарадуватися. Вони відмічали, що молоко від нашої корови дуже корисне для їх дітей і для них. Вони всі стали краще спати, зникли проблеми з відсутністю апетиту, і всі стали спокійнішими. І не тільки це було у дітей, і у дорослих. Ось такі вони, чарівні ці гарбузи. У 2022 році ми не змогли виростити врожай, як 30 років тому. Але задоволені кількістю та якістю ягід. Дуже складні погодні умови були у цьому році, та самі малесенькі плоди виросли вагою мінімум 5 кілограмів. Це були медові гітари. Їх на кожній рослині наросло по 5 штук. А от круглі та овальної форми гарбузи мали більш солідну вагу – від 11 до 17 кілограмів. Та рослини цих сортів видали нам тільки по 3 плоди на кожній рослині. В нашій пошті зібралися питання по технології вирощування гарбузів. Як же ми вирощуємо їх? І зараз ми відповімо на ці запитання. Так от, посіяли насіння на розсаду у 2 горшки об'ємом 2 літри. Це був день 6 травня, коли зростаючий місяць знаходився в знаці рак, а рак любить гарбузи. А вже 20 травня зранку і до 12 години висадили всю розсаду гарбузів. До речі, це був дуже гарний час в Козирозі, після спаленого шляху місяця, після повні місяця. Особливих проблем з ростом розсади не було. Благополучні дні посіву та посадки розсади дали рослинам гарний старт та максимум космічної енергії. В перший місяць рослини підживлювали двічі розчином зеленим добривом, яке було вже готове з різних бур'янів та рослин городу. В 9 літрів води заливали 1 літр добрива, розмішували та поливали кожну рослину по 3 літра під рослинку. Гарбузи росли поряд з озимими часником та цибулею. У минулому році тут росли жито та гірчиця. Для того, щоб зняти втому ґрунту, ми вирощуємо і таким чином різні культури. Вирощуємо або сидератні рослини, або інші овочі протягом одного сезону. У 2022 році так спланували посадки на цих грядках у молодому садочку, щоб і часник з цибулею виросли, а другою рослиною були гарбузи. Коріння у гарбузів глибоке та багате на бічні відгалуження коренів. Для ґрунту це покращило його структуру. До речі, ще й присипали ґрунтом пагони вудення, щоб вони теж наростили більшу кількість корінців. Благодатна погода червня та першої половини липня з температурами від 17-18 до 27 градусів дозволила нарощувати гарну кореневу систему та вудення. А ще в цей час 3 циклони принесли в наш район рясні опади. А вже потім в липні, в серпні та вересні поливали рослини по 1 разу в 10 днів.
Протягом літа проводили підживлення рослин через листя. Як і всім рослинам городу, підживлення проводили рідкими органічними екологічними добривами підприємства Мінераліс Україна. І ось по такій схемі. Спочатку кальцій, потім бор, фосфор, калій, магній. А для захисту від шкідників використовували біоінсектициди Скарада М. Для профілактики хвороб використовували біофунгіциди триходермін, фітодоктор, гаупсін форте. Плоди виросли солодкими завдяки калію та магнію. А помаранчевий колір дійсно дарує гарний сонячний настрій. Тричі на тиждень готую улюблений десерт – вертуту з гарбузом. До Нового року це самий частіше улюблений десерт на столі нашої сім'ї. А вже в січні-лютому будемо готувати соки з додаванням до гарбузиного соку, яблук та цитрусових. Страви з гарбуза та соки взимку – це дуже корисний, справжній вітамінно-мінеральний комплекс для організму людини. Ось ми і розказали, показали, як ми вирощували гарбузи в 2022 році. Відповіли на ваші запитання, тому можемо завершити це відео. Його підготували Раїса Горяченко та Олександр Волік. Бажаємо всім вам здоров'я, миру, благополуччя. Та до нових зустрічей! На все добре!